Дуже важливо рухатись, тому що якби для організму це дуже важливо. Я сама навчалася, я сама знаю, що це таке сидяча робота. Потрібно виділяти буквально часик в день, можна навіть менше, щоб зробити пробіжку, розминочку, порозтягуватися, і це буде досить достатньо цього для того, щоб себе тримати в гарній формі. Особливо вранішня пробіжка дає позитивний настрій на весь день. Бадьорість, гарний настрій.